прямой будет, да, правильно? Жіночні виразні східні танці, вони приваблюють своєю увагою, і ми можемо побачити усю граційність, яку вони несуть. Отож, ми вас познайомимось зараз з гостею, яка вже є в нашій студії. Це Вікторія Монтач, викладачка східних танців. Вікторія, дуже раді вас бачити в нашій студії. Ми знаємо, що ви танцюєте дуже граційно, привабливо, і можете себе показати з усіх боків, і ось та грація, вона, мабуть, з дитинства, чи з народження, я не знаю, звідки вона у вас є, але східні танці якось з'явилися у вашому житті, да, так? Як да. саме? Мені в возрасті десь 18-19 років я прийшла, це було перше заняття моє по восточним танцям. Звісно ж, да, до цього я займалася бально-спортивними танцями, гімнастикою, фітнес. Тобто у мене така достатньо активна життєва позиція. І коли я прийшла перший раз на восточні танці, вот, прийшла, это были совершенно другие движения, которые я до этого учила. И первый мой урок был такой, что я вышла и поняла, что я, оказывается, не умею танцевать. Не может быть. Да, да, то есть это был такой вызов для меня. У меня как бы имя само себе Виктория, да, поэтому мне было вот интересно. Да, было, мне было интересно. Прошло 3 месяца, и мой педагог по восточным танцам уже пригласил меня в коллектив, который уже представлял город Днепропетровск, и ну, за пределами и Украины, и в Украине мы уже представляли вот наш коллектив, наш город, и мы уже начали соревноваться, то есть это была уже такая вот ступенька через 3 месяца, уже такая профессиональная. Вот. І з цього моменту все почалось. Вікторія, пригощайте чаєм. Взагалі кажуть, що східні танці, вони не такі вже й прості. Тобто там потрібно виважено танцювати кожен рух, кожен елемент. У вас окремо може шия танцювати, окремо одна рука, інша там, і так далі. Так? Тобто тут все може на місці бути, а танцює, наприклад, тільки низ. Чи може навпаки, низ стоїть на місці, а верх танцює. Ну, тобто, насправді, дуже багато різних нюансів, і люди, які дивляться потім на танцівницю східних танців, не можуть зрозуміти, як же так вона навчилася. А ви кажете, за 3 місяці у вас ви вийшли... Ну, у мене характер такий, да, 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 я вийшла на цей рівень, але у мене вже була база, все одно танцювальна база у мене була, тому це намного легше було. Вот, і, наверное, во мне мой педагог увидел ту, которая через 3 месяца, да, только это тренировки были уже не один раз в неделю, это были 4 часа каждый день. И, конечно, 4 години кожен день? Да, да, то есть до 12 часов ночи я занималась, приходила и, наверное, шла домой и танцевала. То есть, и да, это получилось, это реально. Но на самом деле сложность заключается в том, когда ты приходишь, независимо от того, потому что я уже педагог, да, по восточным танцам, и у меня много своих учеников, когда приходит ученик, ему важно довериться. Нельзя с первого занятия научиться чему-либо. То есть ты должен поверить своему будущему педагогу. А педагог, в свою очередь, должен подобрать именно ключик тебе и объяснить движение так, чтобы тебе это было интересно. Естественно, ты должен своим танцем вдохновить своих учеников, которые хотят быть похожими на тебя. А знаєте, кажуть, викладач ну, зразу може, звичайно, показати, що він вміє, але для учня то буде випробування. Він не зможе одразу так повторити. Можливо, йому треба показати щось на його ж рівні. Тобто конечно, опуститись нижче, а потім підніматися разом з ним. Да, да, это безусловно, так и есть. То есть я в процессе тренировки, когда особенно приходят и новые ученики, я не показываю все свои возможности, посмотрите на меня такую прекрасную, классную, вот, а вы как бы ходите, и может быть у вас получится. Нет, когда ты учитель, то у тебя совсем стоят другие задачи. Не показать себя, а каждой девушке, женщине, девочке раскрыть себя. И они должны научиться смотреть на себя в зеркало, они должны научиться принимать себя.
Це спочатку, от, так? Да. Це перший урок повинен бути таким. Да, перший, іноді цей перший урок у нас розтягується, і я замічаю тенденцію, коли приходять ко мені взрослі, да, ученицы 18+, і там, угу. без возраста. Вот. А ще можна танцювати східні аж... Аж, да. Аж тобі. Да, аж. Вот. То у них, вот им тяжело смотреть на себя в зеркало. Вот они стесняются. То есть стеснений и комплексов, чем ты старше, тем становится больше. И они, естественно, делают самые, наверное, большие шаги в своей жизни, что отложив свои все заботы взрослые, они приходят ко мне. Я им за это очень благодарна, и я очень люблю, когда они уходят с улыбкой. Когда... Знаете, Віка, вони ж приходять, мабуть, і розуміють, що ну, я скоро такою не буду, але ви їм даєте можливості. Да, і я... головне – це бажання повірити, що ти зможеш так само, ти да. зможеш, і будеш танцювати, можливо, трошки інакше, але все одно ти будеш перемагати. Да, то есть я всегда говорю, когда они приходят, говорят, вот, у меня так не получится, я там деревянная, вообще, вот, ничего, у меня руки отдельно, ноги отдельно, танцует вообще там правый палец, я не знаю, там, левой ноги. А я говорю, что я в вас верю. Если я в вас верю, поверьте мне, у вас получится. И потом проходит время, и все отлично. Бывает так, что вы дивитесь, ну, справді, бачите, что там, ну, тяжко, тяжко. Да. І сказати щось людині неправду не можна. Вона повинна розуміти, що реальність, вона тут, вона є. Щоб не було такого, що ось я повірив, я так довірився, я хоч почав, а результату немає. Не може не бути результату. Я участвую, ну, буває таке, що я розумію, що да, у ребенка, у взрослого, у дівчинки, нету вот этой вот пластичности. А бывает такое, что ну, вы можете сказать, что ну, это не ваше, идите нет, там занимайтесь, не знаю, нет. футболом. Я считаю, что это вопросы к педагогу. Я считаю, что кому-то можно через 2-3 месяца научиться, как я вам сказала, кому-то надо год-два, и у него все получится. Бачите, классно, что вы ту надію залишаете, чтобы людина ее не втратила. Да, это для меня очень важно, потому что если ты приходишь, не обязательно ты станешь каким-то профессиональным, да, танцором. Я хочу, чтобы мои ученики танцевали душой, чтобы у них было что-то внутри, такая энергия. Вот. И у меня это получается. Я за это как бы. Угу. Східні танці, вони досить такі особливі, тому що вони виконуються взагалі з природи цих танців, вони виконуються досить таки приватно. І якщо є можливість танцювати декільком дівчатам, то це теж історично склалося не так, як у нас. Тобто наша культура інша, а східна культура така, якою її уявляють східні люди. Чи доводилося вам їхати туди, де є витоки цих танців, дивитися, як вони танцюють, повторювати за ними і набратися чогось для себе. Вообще, называется восточные танцы, да, то есть не восточный танец. Восточные танцы, страна у них Египет. И я могу сказать, что очень многих известных хореографов вообще всего мира приглашают туда. Вот эти хореографы входят в них число и Украина. Единственное, что хочется, да, взять вот именно с этого Востока, чему там мы учим, да, своих учеников, вот эта вот подача и восточная манера, вот эта вот плавность и грациозность, спокойствие и мудрость, да, с которой наши там женщины постоянно в ритме таком сумасшедшем, вот, пытаются совсем по-другому себя подать. Вот это вот учат восточные танцы. Ви повинні бути зосереджені, вільні, але спокійні, так, врівноважені да. всередині. Да. Ну так, гопак трошки інший, він показує назовні жінку, показує її характер, ну і чоловіка також, да. зовсім інакша культура, да, а да. східна більш стримана. Да. Але там дуже багато роботи внутрішньої над да. кожним м'язом, і треба його пропрацювати так, щоб виглядало все граційно. Конечно. У вас, я бачу, що зразу ви почали це робити, так, показувати все, але крепатура і нерви, і все це разом, мабуть, і травми були, так? От да. що можна
собі пошкодити. Ой, пошкодити можна все, що угодно. Я фанат своєго діла. У мене був такий случай, коли я на тренировці поламала ногу на стопі. Но так как я же просто люблю... Просто від рухів? Да, то есть я неудачно приземлилась. Ученики мои не ломали ноги, это сделала я. И я могу сказать, что о том, что я поломала ногу, я поняла через 2 недели. То есть я ходила. Да, я дальше танцевала. Ну, вы же такие все танцевники. Да. Все, то есть пока моя нога не была уже какого-то странного цвета, я все-таки решила сделать. То есть у меня ученики знают, что я вот этот тот тренер, который с палочкой приезжает к ним на конкурс. И вот, поэтому я могу сказать, что восточные танцы, они не травмирующие, в принципе. Если есть какие-то проблемы со спиной, если есть какие-то проблемы с ногами, да, там, плоскостопие и так далее, они максимально плавные. Там нету резких движений, после которых ты понимаешь, что у тебя уже спина не совсем разгибается. У тебя нету таких нагрузок там, на ноги и так далее. То есть у тебя нету таких нереальных прыжков, как в других танцах. Я пришла с других танцев, поэтому... Вы знаете разницу, да. И можете сказать, что східні танці, вони можуть обережно, конечно, все ж впливати на стан вашого здоров'я, так? Але все одно, щоб не сталося от так, як у вас було, то треба, мабуть, слідкувати, дивитися і приземлитись обережно. Да, концентрироваться на себе. Справді, коли жінка хоче досягти чогось, то вона зробить, мабуть, неможливе. Да. І не буде звертати ні на що увагу. Так? Согласна. Це про вас. Віка, з приводу тих конкурсів, які зараз є в Україні і за її межами, то де вам доводилося брати участь і які конкурси вам найбільше сподобались? І куди мрієте, можливо, потрапити? Ну, мріємо ми, звісно, потрапити в Єгипет, тому що коли ти, це вже якби топ. Якщо після Єгипту ти займаєш от ці от призові місця, то, в принципі, всі конкурси во всьому світі ты не можешь уже в них участвовать, потому что самый топовый конкурс ты выиграл. Тогда ты уже становишься преподавателем мастер-классов, там, судьей и как бы педагогом, да, своих лекций онлайн, офлайн и так далее. То есть ты уже не участник. У нас много танцовщиц, которые в 14 лет уже закончили свою карьеру и конкурсное участие, виграв такі конкурси. А що, один раз можна виграти і більше не їздити на цей конкурс? Да, ну, це теоретично. Звісно, дівчатки туди їздять не один, а 3-4-5 раз, тому що конкурсантки самі по собі достатньо сильні. Вот. Но більшість – це дівчатки, які з України. Києва, Одеса. Все ж наша країна тримає першість. Да, в Єгипті займає перші місця. Тобто мрія у вас поїхати туди і зайняти там перше місце. А з ким доведеться конкурувати? З дівчатами з Києва? З Одеси? Із Києва, із других. Там соревнуються країни не тільки, да, України, і СНГ, і Америка. Ну, тобто їх дуже багато. Угу. А який тур, скільки учасників можуть бути у відбірковому турі? Ну, в зависимости, там очень много номинаций, очень много ты претендуешь на какую там корону и так далее. То есть, ну, может быть, там 20 человек. Це вже фінал, так? Якщо ми говоримо про найвищий титул, який можна там отримати, то це ну, до фіналу доходять, наприклад, 3. И 3 уже соревнуются. То есть вы начинаете, например, с 20-ки, потом делается полуфинал, это 6, например, человек, 10 человек, в зависимости, да, от количества изначально. А потом уже ты входишь в тройку, и ты понимаешь, ты вошел в тройку, и ты взял первое место или, соответственно, второе, третье. Что ценуется, что треба мати спочатку, аби показати себе? Вот та именно манера восточная. Твоя... Стриманість? Нет, подача себя. То есть ты должна быть в гармонии, ты танцевать должна, ты телом должна танцевать музыку, которую ты слышишь. У тебя 100% должна быть харизма и вот эта вот энергия
когда ты светишься, когда, вот знаете, ну, звезд много, а когда выходит определенное, то у тебя вот эти вот мурашки. Вот если у судей есть мурашки, значит все. Класно. Це справді дуже таке видовищне дійство, коли дивишся на танцівницю, яка от повністю себе віддає. Але я знаю, що от все одно у них є свій склад зовнішності. Тобто ми бачимо, що дівчинка може бути одна худіша трошки, а інша трошки і навіть може трошки для нас зайві кілограми, угу. Так? Але все одно ми бачимо, наскільки вона пластична, як вона виконує ті чи інші елементи, все одно цінує це саме те, про що ви сказали. Да. Не дивляться на її зовнішній вигляд. Ну, це дуже, так? Правда. Это угу. Правда. Так и есть. То есть здесь нет стандартов, да, как в гимнастике, что у тебя должен быть определенный рост, определенный вес, там чуть не цвет глаз, да, и тогда вот ты молодец, ты вошел вот эту вот золотую тройку. Нет, абсолютно. У тебя может быть разная манера, разная внешность, волосы, весовая категория, рост и так далее. Угу. То есть... Так не подбирают. А да. Чи танцюют чоловіки східні танці? Да, я могу назвать, есть педагоги, которые даже его преподают. Нет, у меня не было такого, что вот привели мальчика, и здравствуйте, научите его танцевать. Но... А вы бы навчили, как бы хлопчик пришел? Да, но это если у меня вопрос, хочет ли этого мальчик, потому что бывает это какое-то видение родителей. Угу. Ну, переважно дівчатка, да, танцюють, приходять, це жінки, танці, да, так. Да. Але чоловіків теж можна побачити, як вони виконують той, да, чи інший танець. Це, мабуть, інша культура, і люди, які виросли з дитинства, знають, що це таке, то вони, можливо, і хлопчики захочуть танцювати. Як, да, допоміжне заняття може бути у них, так? Угу. Ну, в нашій культурі це не заведено, більше дівчата танцюють. Да, тому що, ну, здесь є жінські енергії, і, як би... Ну, это тяжело будет самому ребенку здесь находиться, и там движения достаточно женские. Ну, и наостанок, знаємо, які костюми гарні, все тіло відкрите, але прикриті лише деякі частинки, ось саме так, щоб це можна було вигідно подати, так? Да. Показуєте себе харизматично, чи додаєте до образу своїх деталей, чи там... Это все должно быть выражено. Нет, там нет таких вот четких, черное, белое и все, больше других вариантов нет. Если брать, например, восточные костюмы лет 10-15 назад, которые были там в монетках и три вида шифоновой юбки, потому что, ну, других мы и не видели, то сейчас восточные костюмы очень много взяли от бальных, спортивных. И они ничем им не уступают. И перья, и количество камней, возможные там варианты тканей, фасоны и так далее. То есть это очень красиво. Отличається. А, Віка, ви настільки захопили східним мистецтвом, і така розповідь вийшла дуже ємна така, і справді харизматично навіть розповідаєте про це. Танцюєте ще краще, то хочеться вам побажати успіху і все ж досягти вашої мрії, спасибо, щоб в Єгипті ви таки отримали першість. Нехай все складається так, як вам хочеться. Ну і, звичайно ж, міцного здоров'я хочеться вам побажати. Спасибо большое. Ну, а ви не перемикайтесь, зустрінемось за декілька хвилин. Спасибо. А зараз нас хто-то...